волонтерство замість відпустки. З перших днів повномасштабної війни педагоги Великого Ключева перетворилися на кухарів. Жінки готують для наших захисників випічку та консервацію з продуктів, які приносять мешканці громади. На місці побувала наша знімальна група. Перші 2-3 тижні після повномасштабного вторгнення Росії, як і більшість українців, вчительки ліцею у Великому Ключеві приходили до тями. А далі вирішили, треба кудись себе подіти, пригадує шеф-кухарка волонтерської кухні Христина Яцько. Вже деякі кошти були, бо люди приносили продукти на війну, гроші. І куди не давали, ніде не треба було коштів. Я кажу, давайте в мене кухня вільна, бо я підприємець, годувала дітей з вересня. Робоча сила є. Ми склали такі меню, яке би не портилося, які ніхто ще не робить. Ну так, тому що тушонки, всякі закрутки роблять, рибу не роблять, так як ми скумбрію. Ну і закрутилося. І посипалися замовлення від волонтерів. Часом завантажували по 3 машини на день, часом 1-2 на тиждень, продовжує Христина Яцько. Приходило 10-12 людей. Ну, бажаючих було дуже багато, просто я все відмовляла, казала, я не буду, як немає часу кожен раз когось нового вчити. А це вже в мене такі, що в мене був період, що я один день не могла вийти. Тариса Ігорівна рецептуру переписала, каже, я за це візьмуся. Мотивації не бракує й досі, адже хочеться бути для когось корисним, особливо для ЗСУ, зізнається су-шеф Орися. Щоб не втратити довіру громади, не забувають і про звітування. Всі дуже гарно спрацювалися, кожен знає свій процес і так працюємо далі. Бо тут кожен може замінити один одного, кожен знає, він стає тут, вже тут розтачує тістечка. Може сосиски закручувати. Працюємо до перемоги, працюємо всі на перемогу. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук з Великого Ключева для подій НТК.